Чи задоволені ви послугами перевезення громадським транспортом? Не задоволені. Чому? Тому що, бачите самі, одночасно маршрутку зіб'ють всіх разом, і нема де навіть сісти. А інваліду, якщо то нема сісти, де сісти, а можуть навіть задубкати. Ну, теж незадоволені. В нас під Лисі, то маршрутка йде раз, і то всі села, всі на одну маршрутку, та незадоволені, незадоволені. На 100% задоволений. Чому відмінили? Інвалідам чому відмінили 50% тепер? Ну, тільки з жовтня. А хто його знає, що жовтня буде? Чи я дожив до жовтня? А з перевезення? Так. За перевезення. Перше було 50% ми платили, а тепер зняли. Все зняли. І постанова є Ради міністрів, і ніхто не підчиняє шофера. Радять так, що на свою користь. Не підчиняються ні верховним, ні правителям, ні місцевим урядовцям, нікому не підчиняються шофери. А роблять то, що хочуть. Ви можете сказати про перевезення? Що? Громадським транспортом. Їду. А задоволені? Так що ще ні, ще не їду. За рахунок громадського транспорту в місті Золочі, вам скажу, перше питання – автобусна. Такої автобусної навіть в Перемишлянах нема. Тут ні, фактично нема навіть людей, щоб десь присіли, ніякого накриття. Каса якась є, але вони так графіку не знають, автобус заходить по своїх графіках. Я так дивлюся, ну, на рахунок туалету, то взагалі мови нема, хоча колись нас там був, раніше. Не знаю, чи то земля, то там видно хапнув, і так нічого, але можна було зробити, всі комунікації там були, нема. За рахунок автобусів, ну, що вам скажу, теж все дубите, доломане, їде пихтить, на льоду народу не б'ється по тих селах, і отак люди там на двох ногах їдуть, а то на одній, вся суть. По-перше, тут треба автобусну звідси забирати. Моя думка, та як моя. Я тут вже працюю вже з 2000 року, вже трошки є. Автобуса от там, біля ЖД вокзалу, там дійсно була автобусна. Чому її продали? Чому її віддали? То питання, напевно, не до мене, до вас. То би добре, хто б зайнявся тим. Сказали, що вона типа вже там ломиться. Яке ломиться? Легенький ремонт зробив, були під'їзні, стоянки для відстої автобусів, все там було продумано. Тільки треба чуть доробити, чуть зробити легенький ремонтик, і було би все добре. Залізна дорога близько. Друге питання. Дається автобуси 2-3, ЖД вокзал, центр, щоб вони ходили чітко по графіку, центр розгружається. На центрі, я вам скажу чесно, зараз така загрузка транспорту, вже багато має частних автомобілів, своїх мають, має на увазі, так? Тоже неможливо. А рахунок автобус пиляє 20 кілометрів, за ним все пиляє 20 кілометрів. То є таке теж неправильно. Дивимося далі. Заїзд. Дивимося, везе два ящика води КАМАЗ. За Союзу було три міліціонера, грузовики по місті не їздили. Є певна технологія для машин. Місцеве, значить, місце заборона грузових машин, заборона має бути. В нас фактично два ящика веде, або там ман якісь великі, ну то вже взагалі, ну, дайте дороги витримують. На чому будемо їхати? Ніколи так не буде. Можна теж зробити. Зробити якусь базу за містом. Звели товар, маленькими машинами прозвозили. Або на кранях зранку. Зранку, так як в кругом світі, товар розвозять ранком або вночі. Ну так, що поки немає так насичений транспорт, так як зараз. Ну то колапс. Прийде субота, то взагалі квітка. Бродівська квітка. Там нема нікого не контролювати. Люди ходять так собі по одному. Таке враження, що перекривають дорогу. Ну таке враження, ну ви всі бачите, то що так перекривають дорогу. Туди в такому випадку, якщо не можете зробити, поставити доїчника, нехай там керує трохи тим параду. Нікого нема. Ну от і все, все, що їх іскати, сказав. Чому в суботу більше транспорту не дають? А в суботу так багато людей є, і люди вон стоять на ногах, ті старі, як я, поза 80 років. Я йду не раз на одні ножі, їду до Львова, ще ні, до Червоного, там, до Плугова. На одні ножі їду, розумієте? Стара людина. Що то не можна в суботу дати більше транспорту? То я взагалі не годиться. І їм вирочка була б, а то двічі стоять одні на других. Позаді автобуси буде готові, людей стоїть одні на других. Є такі, що стоять на одній нозі, так як я.
Бажано більше сервісу і бажано, щоб відповідно звертало увагу на посвідчення АТО, так само як пільги їм, і так само пенсійні. Ну, не заслужують людини, відповідно, яка відпрацювала дуже багато років, чи побувала по ту сторону найліпшої сторони нашої держави, де війна, і їх знехтують тим, що вони не можуть їздити відповідно безплатно в громадському транспорті. Чому на більше маршрутів? Три рази в день маршрутки в Коропі. Скільки сіль? Порахуйте, скільки сіля до Коропі, скільки людей їде? Скажіть, чи ви задоволені громадським перевезенням? Ні, не задоволені. Особливо тим. Чому? Ну, подивіться, скільки людей. Рейсів нема. Неділя один рейс. Село є 10 кілометрів до Золочева. Один рейс тільки. Тобто не є якийсь хутір 40-50 кілометрів. Який напрям? Золочів-Бібщани. Не задоволені. Зараз подивіться. Є. Я самі знаю, що немає на чим їхати, що туди заїхати, не знаю, чим добиратися. Ці рейси з роботи розрахувались, бо нема чим їхати. Скажіть, чи ви задоволені перевезенням? Дуже надзвичайно. Задоволена? Задоволена, так, задоволена. А чим задоволені? Всім. Варшава! Варшава! Скажіть, чи ви задоволені послугами перевезення громадським транспортом? Задоволені, файно їде, тримаючи швидкості, що, ну, взагалі, хлопака нормальний, знає всі правила движення, що, нікого не обіжає. Вчасно, правильно. Вчасно, і твого дівчат любить, і після роботи теж возить дівчат, що вам скажу, все добре. Задоволені перевезенням громадським транспортом? Не дуже, бо ми львівська траса, що півгодини ходить маршрутка, і шофера люкс, скандал немає нікого. Приємні, добрі, знакомі всі нам буші їзди. Ну, а далі я не знаю, є всякі рейси. А ви яке село доїжджаєте? Більшаниця, то є траса. Задоволений, нормально ходить. А ви куди доїжджаєте? Помар'яни. Та бажано би ще може їдну, бо дуже в суботу наплив людей, знаєте. Багато стоячих місць, отак. А так нормально їздять. Дякую. Дороги немає, ніхто не ремонтує дороги, ніхто. На Трусцінець дороги нема. Ще так от в асфальту ще, а до Трусцінця дороги ніякої немає. Яма на ямі. Яма на ямі. То візьміть собі до уваги, щоб то була якась дорога, бо то і машинисти ловлять, і маршрутка соломи, все соломи, бо то ж нема дороги. Якби ви проїхались на броди туди і назад кожен день, бачу, я кожен день задоволення отримую, від доріг особливо. А так, на перевізників не жаліюся, завжди беруть безкоштовно по посвідченню учасника бойових дій. Дякую. Та певно, що задоволений, подивіться, що тут робиться. Тут якесь стовпотворення тут робиться. Тут було б добре десь або розвести автобуси від таксі, або таксі від автобусів. То мені то взагалі не подобається, то тут постійно автобус не може виїхати. Таке робиться. Та вон, я думаю, може нам площі нижче якби поставити або таксі, або автобуси. Ну, але то тепер все в приватних руках, приватна власність. Мер повинен щось рішати. Мер міста повинен щось рішати. Дякую. Вам дякую.